нормальних условиях, то хороша машина. Це ви получилось вчора у вас 70М. Учора. А скільки ви на ній перечистили вже примерно? Ну, примерно 120-25 десь. Чи нравиться вам те, що вона і чиста, і грузя одновременно? Понятно, що тут вона ж, читайте, так, треба пару чоловік туди, економна машина, а так за один заход вона заповняє ту і другу операцію. Ви казали, що у Розумієте? вас є багато жучка, завелося в соняшникові. Чи відбирає вона жучок? Ну, може, на всі 100% я не гарантую, ну, а в основному 10% 90 беремо. І поляку теж, я дивлюся, що вона доволі взяла сюди на возик, воно йде. От, що також відбирає більш-менш хорошо. Поляку брехня. А палку вбирає? Палку вбирає вона нормально.